Всім привіт! В цьому короткому відео я хочу показати, як робити кнопки за допомогою флеш, тому що один із читачів блога зіткнувся з проблемою, що кнопка просто мигала, а не спрацьовували стани наведення мишки і кліку. Зараз я просто покроково покажу, як це робиться. Беремо будь-який символ, наприклад, коло, малюємо коло зеленого кольору. Ось воно. Тепер потрібно конвертувати його до символу. Конвертуємо. Обов'язково вибираємо тип не movie clip і не графіка button. Ну, називаємо як-небудь, в моєму випадку button. Окей. Тепер це символ кнопка. Двічі клікаємо, заходимо. Як бачимо, тут є три стани. Хід – це зона кліку. Її можна залишити такою самою, тоді зона кліку відповідатиме самій кнопці. Копіюємо два рази F6. Копіюємо такий самий і змінюємо over, це наведення мишки на кнопку. Змінюємо, скажімо, на який-небудь червоний колір. Коли будемо наводити, кнопка буде змінювати колір на червоний. Down змінюємо, наприклад, на який-небудь синій колір, так? Синій. Отже, зелений up, червоний over, це коли на кнопку наведена мишка, і синій down, це коли ми нажимаємо на кнопку. Тепер можна протестувати Ctrl-Enter відео. Як бачимо, зелена кнопка. При наведенні на неї вона стає червоною. Нічого не блимає, вона стає червоною. Якщо ми натиснемо, вона стає синьою. Натискаємо синя. Натискаємо синя. Ну, власне, це те, що я хотів показати про кнопки. Дякую за увагу. До побачення.